Мою молодість носиш свої усмішці, в мерехтіні шкіри, сяєві волосся. Так колись сонце обіймали мої руки, як тебе тепер. Жди мене на тому мості, що над зеленою рікою. Я прийду до тебе із сіножатою дощу, із його конюшиною у волоссі. У твоїх устах стебла вітру і моє ім'я. Ініціативні студенти Миколаївської Могилянки відзняли ролик, присвячений творчості українського письменника, поета-авангардиста та лінгвіста Юрія Тарнавського. Зараз він живе у США, активно займається літературною діяльністю та викладає у провідних університетах Америки. Незважаючи на те, що поет відомий у Європі та Америці, в Україні про нього мало хто знає. Власне, 3 лютого був день народження класика, я не побоюся цього слова, української новітньої сучасної літератури Юрія Тарнавського, якому виповнилося 85 років. Він, слава Богу, живий, здоровий. Він є засновником нью-йоркської групи, тобто українська література і українська культура, вона ширша за українську географію. І ми, власне, хотіли разом із нашими студентами показати, що українське слово, воно живе за межами України, як поетичне, так і прозове. Крім того, мало хто знає Юрія Тарнавського, ну, принаймні, в Миколаєві, як показали коментарі під нашим відео в соціальних мережах, і люди нам писали, що ой, ми навіть і не знали такого поета. На розробку ідеї та зйомку ролику студенти мали тиждень. За цей час вони активно вивчали творчість авангардиста, вибирали вірші для декламування, знаходили локації та писали сценарій. Враженнями від творчого процесу з нами поділилися учасники ініціативи. Я вирішила долучитися до цього проєкту, бо вважаю, що про творчість Юрія Тарнавського має дізнатися більше людей, ніж знає. Тому я хочу бути причетною до того, аби поширювати його вірші. І вони дійсно подобаються мені, тому я дуже зацікавлена була у цьому проєкті і дуже рада, що мені вдалося бути частиною цього. Сергій не одразу вірив у свої вміння декламувати вірші, але вирішив все ж таки долучитися до ініціативи, аби відпрацювати навички роботи перед камерою та перебороти невпевненість. Результатом роботи залишився задоволений. Стосовно знімального процесу, то я можу сказати, що було доволі таки цікаво. Ми просто читали вірші, плюс не було так важко. Привітання вдалося. Не прилетів птах до гілки, видно на ній тільки місце для його ніг. Довкруги неї порожнечу, подібну до саду, купи білого повітря, ширші вгорі балансується, на її кожній бруці. Хтось приклав тисячу холодних дзеркал до неї, і в кожнім вона не ворушиться, немов описана словами на папері. Із проваль зими, із вічності льодової пітьми, де вітри існують непомічені заспаними краплями, що ще не народилися, ти прибув, пролетівши над садом весни, з крилами, з вогченим вибором, що з нього виходив. Відеоролик-іменинник переглянув та навіть прокоментував. Познайомитися з творчістю поета можна, подивившись відеоролик у Фейсбуці.